There's no gift greater than a tail. It's made to measure, you wear it wherever you go, and it never weighs you down. Two hours later. Всім привіт, хлопці, всім, хто пам'ятає. Якщо ви подумали, що я забув вимкнути мікрофон, то ні, я не забув. Просто дуже-дуже важко розмовляти, в мене немає голосу. Зараз всі слова даються через біль, але мені потрібно було це озвучити. Це відео я роблю на українській мові для тесту. Той, хто не розуміє українську мову, вчить, вона знадобиться. І для вас я запишу субтитри, щоб ви розуміли, що я кажу. Цього року скоро буде вже 10 місяців з дня релізу цієї гри, так мовити, і що можна про неї сказати. Абсолютний провал по всім статтям, які тільки можуть бути. Наскільки я зрозумів, єдина мета цієї компанії була зробити примітивну таку пошагову гру, чи пошагову гру з точним вказанням, що ловити, де ловити, коли робити, і зробити цю гру для консолей. Хочу ніяк образити консольщиків, але це, я так розумію, люди, які не пред'являють до гри в рибалку ніяких вимог симулятора, їм не потрібен реалізм чи симулятор, але це саме ті люди, які прийшли з товаришем просто покидати водилище. Що можна сказати про позитивне? Саме позитивне, що в цій грі зробили, які в цій грі зробили зміни, це можливість прибирати звук клювання і взагалі будь-які оповіщення клювання. Так, гра має не дуже якісну, як я вважаю, візуалізацію клювання, але можна миритися з цим, можна вдало підсікати, немає ніяких проблем. Як заявляв розробник, в грі
повинен був бути відкритий світ під собою, це ми розуміємо. Можливість їхати будь-куди, ловити будь-що, використовувати будь-які наживки. На виході ми з вами отримали абсолютно сценарну гру, де потрібно відкривати 85 точок на водоймі, витратити дуже багато годин в симуляторі туриста, побігати по горах, по лісах, по річках, для того, щоб відкривати всі ці так звані точки на карті. Всякі там вишки, тому подібне. Тобто з самого початку гри розробник пропонує вам виконувати всі побажання команди, можливо. І інакше просто ви будете стояти на берегу річки чи озера і ловити якихось канальних соміків по 300 грамів. Ви повинні позбирати завдання по всіх так званих регіонах на карті і ходити, ловити рибу по фотозавданням. На насадки, які вони кажуть, на конкретні збірки, конкретні палки, конкретні катушки, як вони кажуть. Бо хтось з цих розробітників вважає, що вони колись ходили там на якісь іноземні ставки, розбираються в рибальці. Риба плаває у них не по дну, вся риба плаває в верхніх шарах води, все видно, всі клювання, видно, як вона випливає. І вони вважають, що потрібно, щоб була катушка, кобра, умовна назва, і палка ластівка, умовна назва, і тільки тоді, коли вони скомпонуються, тоді і буде клювання тієї самої риби, яка потрібна вам в завданні. Такий собі гарний, да? Розумієте, відкритий світ. Це не відкрита рибалка, це взагалі, знову таки, мало що нагадує тут рибалку. Всі клювання, коли риба підпливає під поплавець чи пливе за приманкою, виглядає дуже-дуже печально. На жаль, вже половина 23-го року, вже 1,5 року йде війна України проти Рашки, до слова, а рибалки все немає. Є скамові рибалки 4, чи ось такі рибалки для дитинчат, для шкільників. В початку відео я вставляв скрін, на момент запису цього відео у грі було 74 людини. 74 людини. Середня кількість, яка грає в цю гру за добу на цьому тижні, 162 людини. Розумієте, так? Десь місяців тому були великі очікування, гру купило багато гравців, і одночасно в гру зайшли 995 людей, здається. Такого більше не було. Я вважаю, навіть, я подивився статистику, ця гра по Players, по одночасним заходам гравців побила іншу Fishing Planet, розумієте, да? Іншу гру Fishing Planet, в якій зараз онлайн набагато більший. Там щось біля 6 тисяч взагалі одночасно всього було в грі. І на кінець, друзі, в мене взагалі майже завжди є що сказати, але я хочу вам сказати, що ця гра дуже велика печаль. Я не бачу в цій грі ніяких позитивних моментів, які б могли її повернути в нормальне русло. Гра є нецікавою, вона для дітей середнього дошкільного віку, які мають консолі, які не вміють рибалити, не знають, як це робити. І з певністю на 100% скажу вам, що так не робиться. Пошук риби, її розташування, підбір наживки, вибір снастей, снасті потрібні, які визначив розробник. Я вибачаю, що? Тобто я прийшов на водойму і буду підбирати збірку по назві катушки чи палки, щоб піймати ляща. В своєму розумі все, що я буду підбирати, це довжина, товщина повідця, розмір, тип крючка і комбінація наживки. Ну, здається мені так? Багато чого в цій грі не відповідає дійсності. Так не є в реальному житті. Ця гра не має сенсу, вона не цікава. Ця гра є аркадною грою про туриста, я так вважаю, якого ганяють по завданням. Я не знаю, що повинно статися, щоб, знаю, напевно, щоб ця гра стала затребуваною і цікавою. Гру потрібно не переробити, а зробити заново. Цього ніхто робити не буде. Не будуть цього вони робити, і це просто викинути час та гроші на вітер. Ця розробка цієї гри для 150 людей, яким все одно во що грати, все одно, чи в грі є справжній процес ловлі, реалістичне поводження, проживання риби, чи це все відповідає дійсності. Дякую, хто дослухав до цього моменту.
До зустрічі в Fishing Planet. Подивимось, що там зробили за 6 років.